Ми взагалі вважаємо, що депутатська недоторканність має бути скасована. Хватить займатися, використовувати парламент для кришування своїх бізнес-інтересів і щоб ховатися від чинених злочинів. В парламенті повинні працювати не бізнесюки і не бандюки, які лізуть туди за депутатською недоторканністю, а чесні, цілеспрямовані політики, такі як я і моя команда. Національної безпеки і оборони вкотре заявили про те, що будуть вимагати, аби Надію Савченко виключили із комітету і взагалі там ледь не позбавили звання Героя України. Яка ваша позиція з цього? Я підтримую. Я тиждень тому звернувся до президента Порошенка із вимогою позбавити Гадю Савченко звання Героя України. Слухайте, мені стали відомі подробиці справи, по якій генпрокурор Луценко зараз буде звертатися з поданням на Савченко про притягнення до відповідальності, надання згоди на затримання і арешт. Рубан, якого затримали за арсеналом зброї, вони мали довбанути зовні по куполу, а Надія Савченко повинна була із середини занести вибухівку і зірвати парламент із середини. Найцікавіша подробиця. Я розумію, що вона хоче героїнею бути, да, показати, мовляв, люди Верховну Раду ненавидять, і вона героїня, що вона зірвала її зсередини. Але, панове журналісти і журналістки, жертвами повинні були стати і ви, і помічники, і технічний персонал, і так далі. Тобто їм до лампочки життя людей. Діти, ось у Валерії Заружко троє дітей, троє доньок. Вона повинна, ця мати героїня, повинна була стати жертвою цих намірів. У мене донька, у кожного з вас діти. Хто подумав про тих невинних людей, які мали тут бути під час вибуху? Найцікавіше, ця героїня. По плану вона повинна була занести чемодан вибухівки і дистанційно його підірвати. Та хай би оплуталася, якщо вже така героїня, хай би оплуталась поясом шахіда і підірвала б себе тут. То ні, своє бридке життя продажне хотіла залишити, а вас, невинних дівчаток, підірвати, щоб полетіли в повітря 3 кілометри вгору. От які плани були. Хтось нам розказує, що це боротьба із злочинним режимом. А яке відношення до цієї боротьби з злочинним режимом мають технічні працівники, помічники депутатів, журналісти? Вони при чому тут? Якщо ви ненавидите Ляшка, ідіть на ефіри доводьте. А не значить, що вони повинні підривати мене чи будь-кого із... Бо на моєму місці може бути будь-хто з українців. Якщо нам розказують, що, мовляв, нормально підірвати Верховну Раду, де тисячі людей невинних ходять сюди, в тому числі екскурсії з усієї України. Така, чого ми тоді дивуємося, коли підривають у мирних містах і селах, якщо це нормально. Я вважаю, що життя людини – це найвища цінність. Навіть якщо ти ненавидиш політика, будь ласка, доводь, перемагай на виборах, а не вчиняй теракти, в результаті яких жертвами можуть стати абсолютно невинні люди, які не мають ніякого відношення до цього політика. Я ж сказав, будемо зараз дивитися, кого висувають. Наша фракція висунула кандидатуру Андрія Мамалиги. Чи буде розглядатися це питання, яка процедура розгляду, будемо приймати рішення.